Ну, звісно, крадіжки були, є, і, мабуть, найближчим часом вони будуть присутні, тому що це у всьому світі проходить це явище, тому що завжди існували квартирні крадії. Але тільки за два останніх тижні ми три групи вже квартирних крадіїв в Житомирі вже затримали. І робота триває, і ми відслідковуємо ці події, які у нас відбуваються, і працюємо над покращенням наших показників.